Вікторія Драгнєва показує фотографії сина Євгена. Ними вона завішала стіни його квартири. Відтепер світлини – це єдина пам'ять про нього. Адже чоловік загинув на фронті. Оце мій син. Це останнє фото, коли він уже був на Донецькому напрямку, де загинув. Це його бліндаж. Євген Драгнєв – військовослужбовець 110-ї бригади ТРО. Понад 2 років боронив Запорізький та Донецький напрямки. Спочатку воював навідником гранатометного взводу. Зараз покажу вам подарунки російського міра для нас. На фронті військовий завжди вдосконалював свої навички, розповідає його мама. Євген опанував роботу із іглою, джавеліном, засобами радіоелектронної боротьби, а пізніше став оператором БПЛА. Готов? Да. Так, арм, даю газ, запускай. Це його позивний був Кент. Кент. Позивний. А потім, коли він вже займався дронами, безпілотними апаратами, у нього був такий шеврон «Вулик». Вулик. Побачити сина – це була рідкість для родини, ділиться Вікторія. Але цьогоріч у квітні Євгену вдалося приїхати додому у відпустку. Це була їхня остання зустріч. Готувала йому страви, які він хотів, як мати, але спілкувалася, там питала щось вивідати. Він завжди казав, все гарно, все хорошо. Але вже 5 травня Євген загинув під час бойового завдання в Костянтинівці Донецької області. Відтепер військовому назавжди 29 років. Він вийшов запускати дрон. І різко почався артобстріл касетними снарядами. І тіло дуже пострадало, воно все ізрешетено. Такого товариша, як Євген, більше не буде, запевняють його друзі дитинства Едуард Куріков та Антон Пушкар. Кажуть, повірити в загибель не можуть і досі. Жека завжди ніс оточуючим його людям тільки позитив. Я досі чую його дзвінки і сміх. Це така втрата, нам дуже його буде не вистачати, я навіть не уявляю. Женя був мені найкращий друг, доброю, веселою, щасливою, цілеспрямованою людиною, справжнім був патріотом своєї країни, який пішов на війну з першого дня. Сказали останні слова для Євгена і його побратими. Для цього записали відеозвернення з передової. Дякую тобі за кожну мить поруч, за кожну виконану бойову задачу разом, за дружбу, за підтримку та за поради. Жека був чудовою людиною, дуже, дуже шкода. Кажуть, герої не вмирають, брешуть. Вмирають герої, пам'ять, вона залишається. Він назавжди залишиться в наших серцях, і ми обов'язково за нього помстимося. Слава героям, слава Євгену. Рідні Євгена Драгнєва хочуть, аби йому присвоїли звання Героя України посмертно. Відповідну петицію створили на сайті президента України. Ганна Давидова, Геннадій Корчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.